19.00 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії Сергій Барашевський, сурдопереклад Олени Чернишової. Далі у випуску розповімо про головні події вівторка, 5 травня, зокрема про таке. Через пошкодження Стільського городища відкрили кримінальне провадження. Ми живемо в правовій державі і повинні дотримуватися закону. Вони там махати палицями, плюватися. Правоохоронці встановлюють причину вибуху газу у квартирі на Сихові. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством правил пожежної безпеки. Жінку, якій зробили складну операцію на серці, виписали з лікарні. Почуваюся я набагато краще, ніж було до операції. Вже зовсім не те, що було, вже я живу. За фактом пошкодження пам'ятки археології національного значення на території Стільського городища на Львівщині прокуратура відкрила кримінальне провадження. Сьогодні на місце виїжджала обласна комісія, щоб з'ясувати деталі спорудження фігури Матері Божої та бетонних сходів на території частини середньовічного культового комплексу білих хорватів. Нагадаю, у селі Дуброва, що в Миколаївському районі Львівської області, самовільно місцеві мешканці встановили капличку із скульптурою Матері Божої та зробили штучний насип. Детальніше далі у сюжеті. Два дні поспіль у селі Дуброва люди виходять захищати встановлену тут скульптуру. Дай людям спокій. Розумієш, які тяліки, які були хорвати тому, які були хорвати. Ти видів хорвати ту. У селі Дуброва, сусідньому до Стільська, що й дало назву городищу і заповіднику, є елементи давнього городища, каже директор заповідника Орест Корчинський. Хоча місцеві мешканці не визнають цю частину кам'яних споруд та келій пам'яткою. Тут самі встановили дерев'яні дверцята і облаштували погреби, де зберігають овочі. Всього таких близько 15. Бульба тут морква, дивіться, файна морква. А тепер перед своїми погребами, а в минулому келіями, власними силами звели постамент, бетонні сходи та встановили фігуру Матері Божої. За словами місцевого депутата сільської ради Олега Овсяника, дозволівні у кого не питали, бо немає задокументованих меж заповідника. Пам'ятник Матері Божої. Знайшли місце, зробили, доробляють. Це треба таких людей хвалити, щоб такі, що в селі проживають такі люди. І тут заповідник не порушений нічим. По-перше, по-друге, межі заповідника немає. Були б межі заповідника, тоді могла бути якась розмова. На даний час межі заповідників немає. Все, які претензії можуть бути до жителів села, я не бачив, нічого тут не порушено. Навіть є ці півниці, що їх називають келіями. Це є півниці, тут люди зберігають картоплю. Які наші прадіди зробили там, після війни. То дідо, бабця там копали для того, щоб була там бульба. Директор заповідника Стільське городище і його відкривач Орест Корчинський називає такі дії місцевих невіглаством. Тут приїжджають люди, учені зі світу, все це бачили, оглядають. Кажуть, що аналогів цій пам'ятці немає. Мається на увазі цей камінь Деравість і цілий той комплекс. Ми живемо в правовій державі і повинні дотримуватися закону. Вони там махати палицями, плюватися. Сьогодні оглядати будівельні роботи у Дуброву приїхала обласна комісія. Її учасникам місцеві мешканці і доводили, що документального підтвердження, що це пам'ятка, немає. Відповідно, свої роботи ні з ким і не були зобов'язані узгоджувати. Наразі в мене є документи, і Стільське городище, пам'ятка національного значення, має інвентарний номер і дійсно внесена до реєстру пам'яток національного значення. Але паспорт, який в мене є і знаходиться в машині,
показує, що вона знаходиться тільки в селі Стільсько. Номер пам'ятки археології затверджений Міністерством культури у 2007 році. Крім того, після того, як був створений заповідник у 2016 році, коли був створений заповідник, під його опіку війшло збереження всіх цих пам'яток, які знаходяться на території сільського заповідника, і в тому числі точкових. В даному випадку оце і точкова пам'ятка, біля котрої ми стоїмо. Доручення заповіднику було виготовлення облікової документації, що вони і почали робити. За словами речниці Національної поліції Світлани Добровольської, мешканців на таких зборах села було понад 50. Окрім кримінального провадження за пошкодження пам'ятки архітектури, яке сьогодні відкрила обласна прокуратура, на місці працювали і правоохоронці. За словами Світлани Добровольської, зараз поліцейські встановлюють особи цих людей і вирішують питання про притягнення їх до адміністративної відповідальності за масові збори під час карантину. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, новини на Суспільному. Львівщина. П'ятьох медиків, які працювали у Львівській обласній інфекційній лікарні, госпіталізували із підозрою на коронавірус. Про це повідомили на Facebook-сторінці лікарні. Причиною можливого зараження називають операцію, яку лікарі зробили пацієнтові, хворому на COVID-19. Загалом, впродовж минулої доби на Львівщині зафіксували 8 нових випадків захворювання на коронавірус. Загальна кількість хворих на COVID-19 становить 514 людей, 16 померли, 106 одужали. Зараз на лікуванні у Львівській обласній інфекційній лікарні перебувають 135 пацієнтів, троє в реанімації, двоє на апараті штучної вентиляції легень. 39-річний мешканець квартири, в якій вчора стався вибух, госпіталізований у лікарню. Сьогодні фахівці обстежують будинок на вулиці Скрипника, 31А, де вчора пізно ввечері пролунав вибух. Про стан постраждалого та версії вибуху далі у сюжеті. Внаслідок вибуху, який стався в квартирі на 8-му поверсі 9-поверхівки, постраждав 39-річний власник квартири. Його госпіталізували у лікарню швидкої допомоги. Поступав пацієнт із опіками верхньої половини тулуба, спина, руки, голова, частково нижні кінцівки, але меншою мірою. Опіковий шок другого ступеня, площа поверхні опіків 40% і термічний опік другого ступеня. Пожежу на вулиці Скрипника, 31А, гасили 30 рятувальників та 7 пожежних машин. Дії підрозділів були зосереджені на ліквідації пожежі, а також на евакуації мешканців з верхніх поверхів. Зокрема, з 9-го поверху було евакуйовано 4 осіб. Однією з причин пожежі правоохоронці називають вибух побутового газу. Після того, як вже надано було допомогу і пацієнт прийшов до свідомості, він розповів, що стався вибух в квартирі, була не виключена газова плитка, він хотів закурити і стався вибух. Сьогодні будинок на вулиці Скрипника, 31А, обстежили фахівці. Там настільки була ще сильна пожежа, що вигоріло все. Причому вигоріло не тільки на кухні, а вигоріло якраз на кухні саме менше, а вигоріло переважно в тих кімнатах, де взагалі навіть близько газових приладів немає. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством правил пожежної безпеки. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 3 років. Оксана Цихоляс, новини на Суспільному, Львів. Для Львова розробили 5 етапів відновлення індустрії туризму після карантину. Вони триватимуть впродовж наступних 8 місяців. Про це розповів заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Як зміниться сфера туризму після завершення карантину у Львові та області і коли зможе відновити свою роботу туристична сфера, дізнавались наші кореспонденти. Наразі Львів закритий для туристів, проте у мерії сподіваються, що вже у червні за сприятливих умов туризм відновиться. З наступного тижня мають бути відкриті бібліотеки, мають бути відкриті музеї. Також з точки зору сфери послуг це літні майданчики. Ми передбачаємо, що місяць травень це буде місяць, коли буде деталізовано, розроблено, затверджено. Пропрацьовано всі протоколи діяльності всієї галузі туризму. Літні майданчики працюватимуть за певним протоколом. Відмовляємося від таких звичних меню, які були раніше, тобто буде або одноразове меню, або електронне меню, тобто різні
напрацьовується варіант. Також мова йде про те, щоб, якщо цукор, то це в спеціальних таких має бути паперових стікерах, тобто щоб це не було загального користування. Мова йде про встановлення відстані близько 1.5 метра між столиками, про дезінфекцію після кожного відвідувача. Власники мережі львівських ресторанів кажуть, до відкриття літніх майданчиків готові. Через те, що у нас близько 2000 людей без роботи, то готовність у нас така не 100, а 200% людей працювати. І очевидно, що зараз ми прийматимемо рішення по мірі того, як будуть люди, так? Але о 12 числа ми відкриємо більшість літніх терас, котрі у нас є. Львівський екскурсовод Петро Радковець каже, людям набридло сидіти вдома, і вони вже активно цікавляться екскурсіями. На початку це будуть маленькі, родинні групи, які хочуть щось побачити. У мене вже і зараз дзвонять люди з Києва. От все-таки літом хочемо переїхати, як там, що до чого, вже цікавляться. Петро Радковець прогнозує, що після завершення карантину Львів може розраховувати на збільшення внутрішнього туризму. Я думаю, що кількість людей, українців, власне, які приїдуть до Львова, буде ще більший процент. У нас і так був внутрішній туризм досить файно представлений, а тепер буде ще більше, тому що за кордону будуть менше їздити, а внутрішній туризм, але і в Україні є що подивитися, так що внутрішній туризм, він буде розвиватися дуже-дуже активно. Директор туристичного оператора «Відвіда» Ігор Губіліт, який організовує подорожі України, каже, до карантину мав 260 турів. Зараз довелося переформатувати свою роботу. Ми зараз не працюємо напряму з туристами, не організовуємо для них тури такі, які ми робили, але ми проводимо різні зум-конференції, зустрічі. Наші гіди розказують різні туристам цікаві речі, легенди, казки, майстер-класи, лекції. Ось, а також ми почали вже організовувати онлайн-екскурсії, як безкоштовні, так само пробуємо робити платні. Про відновлення першочергово внутрішнього туризму говорить і керівник обласного управління туризму та курортів Наталія Табака. Точно це буде напрямок курортів, природних територій, заповідних територій, щоб можна було в комплексі від одноденної мандрівки до більш тривалої мандрівки запропонувати нашим гостям відпочинок. І так це буде фокус на українського туриста. Іноземний турист, ми сьогодні не знаємо, коли відкриється авіапростір чи міжнародне залізничне сполучення. І є цей момент ще бар'єру усвідомлення, що краще все-таки побути десь в межах свого рідного краю. А от організований міжнародний груповий туризм може відновитися у листопаді-грудні, прогнозують у міській раді. Оля Дейнека, Тарас Фомін, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Пацієнтку, якій зробили операцію на серці, виписали з лікарні. Тернопільські лікарі провели у Львівському військовому госпіталі операцію на серці, яку досі не робили. Сьогодні, коли минає місяць від часу операції, пацієнтка повернулась додому. Зустрічали її наші кореспонденти. Галина Красницька сьогодні залишає лікарню. Почуваюся я набагато краще, ніж було до операції. Вже зовсім не те, що було. Вже я живу. Галину Красницьку зустрічає донька. Другий день народження. Врачі подарували ще шанс на життя. Ну, словами важко сказати. Вдячність висказати. Завдячую їм життям. Пацієнтку із Тернопільщини прооперували 6 квітня. Пройшло 4 тижні після операції. Пацієнтка просто зовсім вона виглядає по-іншому навіть. Говорить без задишки, ходить, рухається, є добрий апетит, нормальні фізіологічні відправи. Тобто пацієнтка вертається до нормального життя. 15 років тому у Галини Красницької діагностували ревматизм серця. Це була ревматична хвороба, багаторічна ревматична хвороба з ураженням, критичним ураженням двох клапанів серця, мітрального і аортального клапанів. І як вже додаткове ускладнення розвинулося, розширилося ліве передсердя пацієнту. Жінці провели автотрансплантацію серця з редукцією передсердя та заміною клапанів. Операція тривала 7,5 годин. Ці операції в Україні до цього часу не проводилися. В нашому центрі нам вдалося це зробити вперше. Якщо брати в загальносвітовому масштабі, це теж надзвичайно
рідкі операції, тому що рідка патологія. Кардіохірург Володимир Мороз, який проводив операцію, каже, що попереду пацієнтки період реабілітації. Я думаю, тижні 3-4 вона ще буде відновлюватися інтенсивно, а в подальшому вона повинна вернутися до нормального життя, відповідно до свого віку. Вона досить молода жінка, і 65 років. Мусить бути активною, робити все, що їй подобається. Оксана Цихоляс, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Дочекайтесь.